Лікарні Дніпропетровщини отримали понад 209 мільйонів гривень на підвищення зарплат медпрацівникам. Загалом Національна служба здоров'я витратила більше 2,5 мільярдів гривень на збільшення виплат медикам України у вересні та жовтні. Про це повідомила прес-служба Кабінету міністрів. В уряді розповіли, що лікарні отримують більше на 3560 гривень, а середній та молодший медичний персонал – на 2500 та 1250 гривень відповідно. Кошти на підвищення зарплат медичні установи будуть отримувати до кінця року. Всі кошти, підкреслюю, були перераховані в наші лікарні. Всі без виключень. Якщо хтось з медичних працівників не отримав цю надбавку, по-перше, запитайте головного лікаря, що відбувається, тому що всі вони отримали ці кошти. Якщо ви не отримали відповідь, зробіть повідомлення, зателефонуйте на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я.